Бізнес-новини на першому діловому. У студії для вас працює Ксенія Дворнікова. Добрий вечір. Оновлену програму дій уряду профільний комітет парламенту не підтримав. Чи відправляти документ знову на доопрацювання Кабміну, тепер вирішуватимуть у сесійній залі. Визначатися щодо подальшої долі документа профільний комітет рекомендував, проголосувавши. На відміну від попереднього варіанту програми дій, кількість сторінок збільшили в 10, з 8 до майже 80. Планувалося, що парламент зможе розглянути другу редакцію програми на засіданні 18 червня. Нагадаю, місяцем раніше урядовці презентували програму дій уряду, яку у Верховній Раді назвали «шкільним рефератом». За словами урядовців, вона була реалістичною і передбачала відновлення економічного зростання. Однак депутати не розділяли оптимізму глави уряду і відправили програму на доопрацювання. Примітно, що новий Кабмін керує країною без програми вже. До «Укрзалізниці» прийшли з обшуками через закупівлю неякісних запчастин. Детективи працюють у 5 областях – на складах підприємства, в офісах та навіть удома у підозрюваних. Слідство з'ясувало, що із 2017 по 2019 роки посадовці регіональних філій «Південна» та «Південно-Західна залізниця» купували неякісні гальмівні колодки. Витратили на них 70 мільйонів гривень, та ці деталі не відповідають технічним умовам. Що збільшує витрати «Укрзалізниці» на придбання комплектуючих та робить перевезення небезпечними. Голову НБУ на килим до Верховної Ради. Від Якова Смолія депутати хочуть почути звіт діяльності та оцінити його роботу. Відповідний проєкт постанови підтримав фінансовий комітет і рекомендував парламенту прийняти документ. При цьому у профільному комітеті пропонували прописати у постанові пункт про визнання втрати бездоганної репутації керівництвом НБУ. Але цю поправку комітет не підтримав. Натомість в ухваленому документі зазначається, регулятор, коли проводив жорстку монетарну політику, не спромігся забезпечити стійкі темпи економічного зростання та відновлення кредитування. Сергій Блискун більше не керівник держкомпанії «Укрспирт». Урядовці підписали указ про його звільнення з посади виконувача обов'язків голови компанії. Сам же Блискун заявляє, це рішення ще не остаточне. Тим часом учасники ринку здивовані рішенням про звільнення очільника «Укрспирту». Мовляв, воно стало несподіваним для галузі. Кажуть, на Блискуна не було відкрито ніяких кримінальних справ, а звільнили його без причини, та ще й під час офіційної відпустки. І переконані, звільнення керівника – це чергова спроба відкласти терміни приватизації держкомпанії. Нагадаю, за перший квартал 2020 року чистий прибуток «Укрспирту» перевищив 9 мільйонів гривень, а це у півтора разу більше, ніж в аналогічний період минулого року. Гучне повернення після гучного затримання. У березні 2015-го стався й перший, і єдиний випадок в Україні, коли під час засідання уряду затримали високопосадовців, а саме керівника ДСНС Сергія Бочковського та його заступника Василя Стоєцького. Їх підозрювали у корупційних схемах, однак справу до кінця так і не довели. А тепер через апеляцію у Верховному суді керівник ДСНС Сергій Бочковський повертається на посаду. Повернувся за 5 років. Сергія Бочковського поновили на посаді голови Державної служби із надзвичайних ситуацій. Звільнили його у 2015 році через підозру в корупції, а повернув на посаду Верховний суд. Усе через те, що звільняли головного рятувальника країни із порушенням процедури. Сергій Бочковський залишився без посади навесні 2015 року після усних звинувачень з боку глави МВС Арсена Авакова на засіданні Кабміну. Есть очень простая схема. В рамках этой простой схемы государственные закупки осуществляются через частную компанию. Частная компания перечисляет не резидента Украины, а офшорной компании на острове Джерси. С острова Джерси на другую частную компанию, принадлежащую Стоецкому и Бочковскому. После чего эти деньги делятся на их карточные соответствующие счета, открытые в том числе в банке в Сайпрус. Вот оригиналы этих карточек.
Керівника ДСНС та його заступника Василя Стоєцького затримали під час засідання уряду в прямому ефірі телекамер. Чиновників підозрювали в корупції при закупівлі паливно-мастильних матеріалів. І того ж дня їх звільнили з роботи. Але за чинним законодавством перед звільненням мало би відбутися службове розслідування. Його нібито не було. А причетність Бочковського до корупційних схем так і не довели. Він та його заступник вийшли із СІЗО за 4 дні після гучного затримання. За кожного внесли по 2 мільйони гривень застави, після чого Бочковський відразу подався до суду поновлюватися на посаді і домігся свого. Був звільнений з порушенням процедури, визнали в суді. При цьому справи про корупційні оборудки обох держслужбовців досі на розгляді в Шевченківському районному суді Києва. За оцінкою слідства, корупційні схеми голови ДСНС та його заступника завдали державі збитків на 6,5 мільйонів гривень. Доказів нібито вистачає. Однак довести справу до кінця силовикам, якими досі керує той же Арсен Аваков, який гучно звільняв корупціонерів, досі не вдалося. Більше того, адвокати Сергія Бочковського можуть домогтися компенсації за 5 років вимушеного безробіття. І це може відбутися за рахунок держбюджету, тобто платників податків. 114 мільярдів гривень заборгував фонд гарантування вкладів Міністерству фінансів. Гроші довелося позичати, щоб виплатити вкладникам збанкрутілих банків гарантовану законом компенсацію. Із 2014 року фонд повернув 2 мільйонам українців, які були клієнтами майже сотні збанкрутілих банків, близько 90 мільярдів гривень. Ці гроші позичалися у Нацбанку та Мінфіну. Із НБУ фонд уже розрахувався, гроші узяв із проданих активів банків-банкрутів. Тепер із 2025 по 31 має повернути позичене і Мінфіну. Однак, стільки наторгувати фонд уже не зможе, тому вже зараз говорять про реструктуризацію його боргів. Адже пункт про відновлення платоспроможності фонду обов'язковий у меморандумі України та МВФ. Щоб погасити борги на енергоринку, нардепи дозволили надрукувати гроші. І вже ухвалили відповідний законопроект. Йдеться про збільшення статутного капіталу «Енергоатому» і «Укргідроенерго» за рахунок випуску облігацій внутрішньої держпозики. Так планують погасити заборгованість підприємства «Енергоринок» перед генеруючими компаніями. Борг енергоринку перед «Енергоатомом» становить майже 12 мільярдів гривень, а це фактично половина від загальної суми боргу генеруючої компанії. Після докапіталізації компаній-виробників, запевняють нардепи, заборгованість енергоринку відразу спишуть. Зокрема, спишуть і борги вугільних підприємств перед ДП «Регіональні електричні мережі» та ДП «Укрінтеренерго», а також заборгованість вказаних постачальників перед енергоринком. Це будуть взаєморозрахунки в нуль між підприємствами енергосфери. Про потенційне збільшення у шестеро кількості інспекторів Укртрансбезпеки. Розслідування Єврокомісії проти компанії Apple та скорочення п'ятої частини персоналу всесвітньо відомої мережі готелів. Далі до вашої уваги добірка новин компаній та ринків. Рух великогабаритного транспорту обмежать в денний час. Йдеться про вантажівки загальною вагою більш ніж 24 тонни. Усе, щоб запобігти руйнуванню автодоріг, кажуть урядовці. Контролювати та виявляти факти порушення правил проїзду буде Нацполіція та місцеві органи влади з 8 до 20 години. Тим часом кількість інспекторів Укртрансбезпеки може зрости у 6 разів. На початку року їх було менше 150, а потрібно щонайменше 800, кажуть у Міністерстві інфраструктури. Там порахували, щороку через порушення габаритно-вагового контролю Україна втрачає близько 2 мільярди гривень на залатування доріг. Зараз на балансі Укртрансбезпеки 78 пересувних комплексів, закуплених у 2017-му. За три роки у більшості з них зламалися підкладні ваги, тому до кінця року 50 комплексів мають полагодити. Ще 25 сучасних із опцією зважування у Русі мають закупити найближчим часом. І придбання ще 23 комплексів поки що на етапі оголошення тендерів.
Одразу два розслідування розпочала Єврокомісія проти компанії Apple. Американську корпорацію підозрюють у порушенні європейського антимонопольного законодавства і правил добросовісної конкуренції. Щодо першого злочину йдеться про модуль безконтактних платежів на айфонах і айпадах, які сумісні лише з системою Apple Pay. До того ж, компанія ще й висуває магазинам і сайтам умови щодо правильного використання додатку. За умов пандемії, вважають у Брюсселі, коли безконтактні платежі стали частиною заходів безпеки, спекулювати на цьому злочинно. Щодо другого звинувачення, ЄС перевірить на відповідність нормам віртуальний магазин AppStop. Адже розробники неодноразово скаржилися, буцімто компанія використовує цю платформу для придушення конкуренції та просування власного продукту. При цьому можливості придбати додатки через інші магазини користувачі не мають. 22% персоналу скоротить мережа готелів «Хілтон» по всьому світу. Про це йдеться на офіційному сайті. Звільнення торкнуться понад 2000 співробітників, а мотиви – необхідність скоротити витрати. Адже готельна індустрія – одна з тих, які найбільше постраждали під час пандемії COVID-19. Усі, кого скоротять, кажуть у керівництві, отримуватимуть вихідну допомогу, до того ж охочим підшукають нові місця роботи. А ще обіцяють, після відновлення туристичного потоку всіх звільнених готові повернутися на роботу. Для тих, хто залишається, продовжать оголошені раніше відпустки, скорочений робочий графік і зменшені зарплати. Орієнтовно на найближчі 3 місяці. Франція прагне до санітарної незалежності. Так президент Еммануель Макрон назвав нову стратегію, за якою усі медичні виробництва повернуть на територію країни. Так, каже, прагне уникнути ймовірного дефіциту ліків, який може статися, якщо знову виникне необхідність запроваджувати режим ізоляції. Франція поверне на свою територію виробництво багатьох медичних препаратів. Про це заявив президент країни Еммануель Макрон. До цього главу держави підштовхнула пандемія коронавірусу та вимушена ізоляція. Якщо колись доведеться запроваджувати надзвичайний режим знову, каже Макрон, країна може залишитися без ліків, які нині в Європі взагалі не виробляють. Разом із тим наголошує, що це геть не означає відмову від міжнародної співпраці. Приміром, вакцина від COVID-19, якщо таку знайдуть, стане доступною для всіх без винятку. Я вважаю, що вакцина має стати глобальним суспільним благом. Очевидно, що зусилля з розробки цього препарату треба підтримувати. При цьому логічним буде уникати будь-яких затримок виробництва, за яких та чи інша країна залишиться без доступу до ліків. Напередодні Макрон відвідав цехи компанії Sanofi, однієї з найбільших фармацевтичних корпорацій у світі. Місяць тому навколо підприємства розгорівся скандал, коли виконавчий директор Пол Хадсон заявив, що першим вакцину отримає той, хто більше інвестує в її розробку. За кілька днів до цього Сполучені Штати виділили французам на проект 30 мільйонів доларів. Пізніше Хадсон перепросив і наголосив, що його слова були не визнанням факту, а лише закликом до європейців активніше брати участь у медичних розробках. Німецький уряд ухвалив додатковий пакет фінансової допомоги на подолання коронакризи. Йдеться про 62,5 мільярди євро. Ця сума – додаток до затверджених у березні 156 мільярдів. Як наслідок, зовнішні борги Німеччини зростуть цього року до рекордної позначки – у 218,5 мільярдів євро. Ця цифра у 5 разів більша за показники 2010 року, коли світ спіткала глобальна фінансова криза. Утім, останнє слово буде за Бундестагом, за підсумками голосування якого і стане зрозуміло, чи виділятимуть додаткові гроші.